Всім доброго дня! Слава Україні! Збройним силам ЗСУ! Декілька слів про чемпіонат 55 зимовий Києва. Очень сильный чемпионат, очень интересный, очень много интриги. Не считая этого тура, до конца осталось два тура, но картина в верхней части таблицы, в тройке призеров совершенно непонятная. Люди идут очко в очко, каждый мяч, каждый гол, вот, каждый результат может повлиять на турнирную таблицу. Аутсайдеры наши умудряются обыгрывать лидеров, то есть в позапрошлом туре аутсайдер 5-0 обыграл первое место, команду «Водопарк» обыграл команду «Ветеран». Ну, просто интриги, когда делаешь прогнозы, но невозможно учесть. И очень трудно это сделать, мы, конечно, пытаемся. И дуже дякуємо Збройним силам України за цю можливість грати і спостерігати цей чудовий футбол. І хлопцям дуже дякую за те, що вони не заїдали, не запивали ці тяжкі часи в нашій державі, а тримають себе в спортивній формі і показують дуже гарний результат. І спостерігачам кожну гру приходимо і з задоволенням дивимося. Слава Україні! Героям слава!